До завершення йде і наше служіння, наше зібрання сьогодні, і день недільний. Слухаючи проповідь про те, що необхідно зростати, мені згадався приклад. На жаль, я не пам'ятаю ім'я того музиканта, який досить віртуозно володів інструментом. І в інтерв'ю, коли його спитали, скільки часу він приділяє занять, він досить з відомим ім'ям і віртуозно володів інструментом. На жаль, давно я чув цей приклад і не пам'ятаю ім'я цього музиканта. І мене здивувала відповідь, коли він говорить, щодня, і там немала кількість годин він проводить разом з цим музичним інструментом. І коли брали інтерв'ю, здивувались, говорять, ви настільки досконало володієте інструментом, навіщо кожного дня стільки годин, іще цьому приділяти? І от його відповідь говорить, якщо я день не позаймаюся цим інструментом, я не рухаюсь вперед. Якщо я 2-3 дні не позаймаюся інструментом, ніхто цього не помітить. Але я не тільки не рухаюсь вперед, я вже можу допустити помилку, яку помічу тільки я один. Інші цього не помітять. Якщо я не займаюся більше часу, та помилка, та фальш, яку я можу допустити, може стати помітна і іншим. І цей приклад мені так... Давно я його чув, але він сподобався, як важливо так само до нашого духовного життя. Якщо... Хоч трошки мої стосунки з Богом прориваються, я вже не пізнаю, я стою на місці. Якщо це довший проміжок часу, можуть якісь речі в моєму житті, ні, це не гріховні, але десь дратування, ще десь, воно може так, інші можуть і не помітити. Але якщо це більший проміжок часу, це не просто не рух вперед, не просто зупинка на місці, а це вже і назад. Наше служіння йде... Будемо ще мати молитву, і хочу зачитати текст, який вже сьогодні зачитувався, і протягом останніх тижнів неодноразово він зачитувався. Луки, 2 розділ, повністю я не буду перечитувати, але події, які описують народження Господа Ісуса Христа, і буквально декілька віршів. Говориться, що на перепис Йосип та Марія мали піти. І от 2 розділ, 6-7 вірш. «І сталося, як були вони там, то настав їй день породити Марії. І породила вона свого первенця сина, його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них». І зараз далі не читаю. Мою увагу звернули в цьому вірші, ви знаєте, там написано, там місця в заїзді не стало для них, і стоїть три крапки. Що означають ці три крапки? В Божому Слові просто декілька прикладів я приведу. Матфія є записано 17 розділ, 22-23 вірш. Коли Христос з учнями спілкується, там притчі для народу говорить і все. І потім один момент описується так. Коли прибули вони до Галілеї, то сказав їм Ісус, людський син буде виданий людям до рук. Вони його вб'ють, третього дня він воскресне. І тяжко вони зажурились, і теж ці три крапки. Ці три крапки, вони означають певний стан переживання. Словами не описано те, що їх сколихнуло, але воно показує, що десь воно проникло дуже глибоко туди. І тяжко вони зажурились. Ще один текст відкриємо. 26 розділ Матфія, 74 вірші нижче. Коли взятий Христос, перед цим Петро б'є себе в груди і каже, всі зречуться від тебе, я від тебе не зречусь. Тоді він став клястись та божитись, Петро, не знаю цього чоловіка, і заспівав півень хвилі тієї, і згадав Петро сказане слово Ісусове, перш ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене.
і вийшов звідти він і гірко заплакав. І знову стоять оці три крапки. Знову воно показує, щось надзвичайне відбувалось в цьому серці. Десь те, що трапилось, воно зачепило десь там глибоко. І вийшовши звідти, він гірко заплакав. Це так, ну, верхушку тільки показує. А воно десь там набагато глибше проникло в серце Петра. Вернемось до Марії, але трошки і другий розділ Євангелія від Луки, ще один текст, 48-й. Коли народжений Ісус уже підріс, близько 12 років, вони прийшли на поклоніння в Єрусалим. Ті, хто читає Біблію, знають це місце. Повертаються назад, думають, його біля них, біля батьків нема, думають, іде з кимось з родичів, дивляться, з родичами немає, починають вертаються, починають шукати. І от 48-й вірш нам говорить, і як вони його вгледіли, то здивувались, а мати сказала до нього, дитино, чому так ти зробив нам? Ось твій батько та я з журбою шукали тебе. І знов стоять оці три крапки. Вони показують те глибоке переживання. Ну, ми, от давайте на хвилинку просто уявимо, серце батьків три дні шукають дитину. Що там може відбуватись? От те, що тут написано, це так, трошки, що ти зробив нам, ось твій батько та я з журбою шукали. Яка це журба? Ну, можуть зрозуміти тільки батьки. Ну, в нас так було, коли ми там на хвилини на якісь втратили дитину з поля зору, шукали, бігали, ну, дякувати Богу, ну, всі є. Але те відчуття, ну, три дні, і каже, журбою шукали тебе, і стоять ці три крапки, вони показують. Вертаюсь до того тексту, який я читав, 7-й вірш 2-го розділу. Породила вона свого первенця сина, його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Я думаю, цей момент непростий був для Марії. Відгукнувшись на поклик Божий, що велика справа має бути звершена через неї, прийнявши те слово, яке було звіщене до неї через ангела, підкорившись волі Божій, вона не мала цієї історії, яку ми читаємо сьогодні, вона не мала тих картинок, які сьогодні малюють на Різдво, на листівках, от так гарно все. Вона не мала цього. Вона мала просто ось її життя. Важка дорога на останньому місяці вагітності. І між людьми не знаходиться їй місця. Дякувати Богу, народжується здорова дитина, і вона своїми руками кладе на ту солому в ті ясла. І, ну, тут не написано це питання, чому, як, але я думаю, це були в неї переживання, в її серці. Ці три крапки, вони показують глибину її переживання. У нас буде молитва за потреби і за нужди. І можуть бути такі моменти, коли, Боже, що це? Я не можу пояснити, Боже, і зрозуміти того, що відбувається в моєму житті. Я не можу зрозуміти. Але зауважте, немає нарікання, ропоту, незадоволення. Я думаю, це переживання в її серці, воно було. Хвилювання в її серці, нікому справи немає. Взагалі, між людьми місця не знайшлось для неї в цій ситуації, для цієї сім'ї. Людської підтримки, розуміння, просто уваги якоїсь немає, не знайшлось. Бог наш, Бог чудовий. Коли в серці, можливо, ми сьогодні співали, пусть бушує шторм і гром рівет, коли є от такі переживання. Я коли так оце, як наш пастор говорить, слово виперло, ну так от буває, ну, і от коли мені оці три крапки, якось так, я зупинився, в мене думка, Боже, тобі що, важко було, щоб знов от туди, в той хлів, ангел з'явився, от, і з'явився, Боже, ти з нами, все, і Бог робить інакше. Навіть якщо в твоєму житті відбуваються такі переживання, хвилювання, ти не розумієш. Ми сьогодні співали пісню
Ты со мною, и я в это верю. Рядом ты, и смелее иду. Мысли все, мечты и желания лишь тебе, мой Господь, отдаю. Сегодня взагалі так пісні, посмотри на небо, никогда ты не был один. Вот кому принадлежит вся жизнь моя. И Господь, мы коли читаем, Він бачить ці переживання, і Він надзвичайно робить. На полі пастухи, їм з'являється ангел. Він бачить хвилювання Марії, Він бачить ті переживання, все те, що відбувається в її серці, і Він не до неї промовляє, Він не до неї ангела посилає, Він робить більш велично, більш чудово. Ангели з'являються пастухам. Їм чітко вказано, де що відбувається. Вони, другий розділ, 16 вірш говорить, і прийшли поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитину, що в яслах лежала. І далі, і побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. Всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці слова зберігала, розважаючи в серці своєму. Бог потішає. Бог не залишає. Маючи ті переживання, я думаю, коли ззовні приходять ці пастухи, ці люди, і я думаю, в них обличчя говорили не менш красномовно, ніж ті слова. Побачивши велич, славу ангелів серед неба, я думаю, це з таким захопленням вони те все розповідали. Всі навколо дивувались тому, що чули, і дивувались цих пастухів, напевно, як вони це розповідали. А для Марії це були знову слова, які проникали прямо в серце. Бог зі мною, Бог з нами, Він тримає все в своїх руках. І просто сьогодні заохочую, можливо, в чиємусь житті от виникають оті такі три крапки. Там, де словами стан душі, переживань і хвилювань навіть і не опишеш. Але будемо довірятись Господу. Мислі всі, мечти і желання лиш тебе, мой Господь, отдаю. І хай наше серце, воно буде відкрите, хай наше серце лине туди, до неба, посмотри на небо, ніколи ти не був один. Відповідь обов'язково прийде. Може це особисто, через Боже Слово, так як ми чули сьогодні, воно Богом натхненне, воно може особисто промовляти. Може ця відповідь прийде на молитві, Духом Святим Господь торкнеться серця. Може, ззовні, як ці пастухи, може ззовні підійде і промовить, і ці слова прямо в серце будуть, як для Марії. Вони все поставлять на свої місця. Вони пояснять, Бог бачить це все. Бог ніколи не залишає. Наш Господь вірний. Слава Йому!